Апеляційна скарга товариства з обмеженою відповідальністю будівельної форми та заступника Генерального прокурора України на рішення та на ухвалу особисто судимся Києва від 21.01.2017 року по справі 210/46/26/14 Дячинче. З'ясовується явка учасників процесу. Скаржена Київ. Будівельний форум. Здравствуйте. Ещё Павловна Михайловна, здесь мёртвый СНС, она представит доверенность, но я не представляю. Заступник генерального прокурора, хто представляє інтерес? Прокурор Віктор Чорнова Михайлівна. Київська міська рада. Відсутня. Обслуговуючий кооператив, житловий кооператив «Освітяни». Відсутня. Товариство з обмеженою відповідальністю «Пейзажне». Відсутня. Товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельне товариство». Особа представника встановлена. Ой, будівельного форуму, будівельне товариство. Так, я спросила товариство. Вибачте, так? Так. Треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет збору на стороні відповідачів. Департамент земельних ресурсів виконавчого органу. Відсутні. Головне управління Державного агентства земельних ресурсів. Відсутні. Національний музей архітектури та побуту України. Пані Ігор Михайлович, доверенність матеріалу. Товариство з обмеженою відповідальністю агрокомбінат Ходівський. Відсутні. Для осіб, що з'явилися в судовому засіданні, оголошується склад суду. Розгляд апеляційних скарг здійснюється колегіально у складі суддів головуючого суддя Іонікова, судді Тарасенка Тищенко. Довіряєте суду? Так. Довіряєте суду? Не з'явилися інші учасники процесу, які я назвала. Минулому судовому засіданні ми з'ясовували і встановили, що певні учасники процесу не були повідомлені. На виконання ухвали суду і вимог Генеральна прокуратура надала пояснення, зазначила відповідні адреси, були направлені туди відповідні ухвали, а також Київський апеляційно-господарський суд телефонограмою повідомив як по адресі фактичній, так по адресі і по юридичній направі, і по фактичній, що стосується розгляду даної справи. Копія телефонограми є в матеріалі справи. Тому з'ясовується явка, думка учасників процесу щодо можливості розгляду за відсутності зазначених осіб. Вважаємо, що в зв'язку з тим, що виконані вимоги статті 64 та 87 Господарського процесуального кодексу України, можна розглядати справу. Представник Національного музею архітектури. Можна розглядати справу. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила розглядати апеляційну скаргу за відсутністю не з'явившихся судового засідання представників. Учасників процесу, оскільки вони повідомлені належним чином, розгляд справи відкладався для надання додаткової можливості всім з'явитися і прийняти участь скористатися належними правами. У судовому засіданні сторони користуються процесуальними правами і мають відповідні обов'язки, передбачені нормами ГПК. Є потреба роз'ясняти, чи відомі? Чи є учасників процесу клопотання до початку розгляду апеляційної скарги? Немає. Тоді ми повернемося щодо клопотання, яке ми не розглянули в судовому засіданні. Генеральна прокуратура надала клопотання про долучення інформаційної довідки на 11 аркушах. Що стосується предмету суду, так? Послухайте, будь ласка, додатково. В зв'язку з тим, що в цьому провадженні розглядається так само наша апеляційна скарга щодо ухвали судді про відмову забезпечення позову. Ми долучили на тому судовому засіданні, було долучене клопотання в порядку статті 101 ГПК України, в якому ми долучили довідку з єдиного реєстру речових прав на нерухоме майно. Згідно зазначеної довідки, ми її долучили в зв'язку з тим, що вже після розгляду апеляційної скарги товариством було
укладено договір іпотеки, і предмет спору, наша спірна земельна ділянка, була передана в іпотеку. Ми вважаємо, що це, свідчить про те, що можуть відповідачі розпорядитися земельною ділянкою до ухвалення рішення, що це є додатковим доказом того, що потребує забезпечення наш позов. Просимо долучити повідомлення справи. Зісовувався до початку процесу ще до заявного ПВД. Прошу надати тут головне для ознайомлення з документами, які просять злочити, оскільки заслів мені дещо не зрозуміло. Ми не отримували за поштову адресу, і мені представникові не було вручено цього. Дайте, будь ласка. Дякую. Таку можливість? Ви присядьте поки що, ознайомтеся. Ваша думка щодо заявленого ПВД? Підтримуємо. Підтримуйте ПВД. Колеги, я сьогодні, порадившись на місці, ухвалила продовжити розгляд апеляційних скарг по суті, а подалі вже вирішити питання, враховуючи того, що вже ознайомиться представник товариства щодо заявленого питання. Прокурор, був суд засідання, ви передаєте, може, почали свою позицію, ви вже висловили, що стосується ухвали і певних моментів. Будь ласка, коротенько, по суті справи апеляційних скарг. Так, ваша честь. Ще раз хочу наголосити на те, що ми категорично заперечуємо проти задоволення апеляційної скарги. Рахуємо, що рішення суду першої інстанції, яке було постановлено 25 січня 2017 року, є законним та обґрунтованим і повинно бути залишеним в силі. Хочу звернути, нам були подані заперечення на апеляційну скаргу письмові, докладні. Крім того, я хочу звернути увагу суду на декілька моментів. По-перше, звертаючись з зазначеним позовом до суду, прокурор навів беззаперечними, належними та допустимими доказами низку фактів. Зокрема, що внаслідок прийняття спірного рішення Київської міської ради, земельна ділянка, яка має виняткову історичну цінність, є землею історико-культурного призначення, належить до зони охоронювального ландшафту Національного музею архітектури та позову, була передана в приватну власність з специфічним перевищенням повноважень, які надані органам місцевого самоврядування. Крім того, земельна ділянка була надана на підставі статті 41 Земельного кодексу України. Тобто ця стаття, яка передбачає надання земельних ділянок житлово-будівельним кооперативам. Водночас, засновниками кооперативу, кооператив взагалі був створений з порушенням освітяни. Крім того, засновниками було лише 4 особи. І дві з цих 4 осіб були засновниками ще в 10 кооперативах, які отримали земельні ділянки в 2007 році. Загалом понад 1000 гектар. Все це свідчить, що це фактично була злочинна схема по виведенню земельних ділянок, які мають особливу цінність з власністю українського народу і територіальної громади міста Києва в приватні руки. Все це відбулося без сплати жодних, не було сплачено жодних коштів. Взагалі це була безоплатна надання земельних ділянок. Ми, відявляючи цей позов, нас підтримали. Справа неодноразово розглядається судами, і до цього нас підтримували суди щодо проведення передачі земельної ділянки є незаконною. Крім того, на даний час є нескасоване рішення, яке набрало законної сили у справі за позовом прокурора міста Києва, яке було постановлено вже після того, як ми звернулися до суду з зазначеним позовом про те, що наше спірне рішення визнано недійсним. Це встановлено судовим рішенням, яке має... Який матеріал справи? Так. Ми рахуємо, що воно має преюдиційне значення. І тому рахуємо, що суд першої інстанції обґрунтовано припинив провадження на підставі статті 80 ГПК України в частині наших позивних вимог. Тому що вони вже розглянуті в іншій справі, фактично відсутній предмет спору. Інші позивні вимоги, які залишилися нерозглянутими у цій справі, вони є фактично похідними від основної вимоги, що стосується незаконності рішення і взагалі незаконності отримання земельної ділянки, окаже БК освітянин. Тому, відповідно, якщо право власності на земельні ділянки першим набувачем не було надано набути відповідно до закону, то і могло бути відповідно до закону бути передано
іншим учасникам і відповідачам. В зв'язку з тим, ми рахуємо, що наші повідомлення підлягають задоволенню. Крім того, хочу звернути увагу суду, що це рішення, яке має традиційне значення, воно набуло законної сили 8 липня 2014 року. А тому ми рахуємо, що на решту позивних вимог позивна давність відчислюється саме з моменту його постановлення. Більше того, ще раз хочу зазначити, що право власності українського народу визначається Конституцією України статтями 13 та 14. І саме визначення законодавством особливих об'єктів, які є у власності українського народу, які не можуть підлягати приватизації, які не можуть передаватися у приватні власність приватних осіб, підтверджує те, що це виключне право, і тут є пріоритетність суспільного інтересу, і підлягає воно захисту шляхом задоволення, в тому числі нашого позову, в зв'язку з тим, що нам беззаперечними доказами доведено, що зазначена земельна ділянка має виключну історико-культурну цінність та перебуває в охороні музею, який, до речі, є одним з найкращих в Європі. І тому його збереження має всі обставини вважатися, що це є суспільний інтерес, і питання щодо наявності суспільного інтересу навіть не потребує доведення. Дякую, Денисе. Є учасник процесу запитання? Товариство за межною відповідальністю будівельної В рамках усної доповіді колегії суддів хочу свій виступ поділити на 3 частини. Перше, це щодо документів, з якими представник Генеральної прокуратури надав можливість ознайомити. Він стосується апеляційної скарги заступника Генерального прокурора щодо правомірності незастосування правового процесуального інституту забезпечення позову. Звертаю увагу колегії суддів на наступне. Як відомо присутнім в даній залі судового засідання, для застосування процесуального інституту забезпечення позову є необхідними декілька складових. Перше, це наведення доводів того, що у випадку задоволення позову виконання рішення суду буде неможливим. Друге, це наведення обґрунтованих підстав вважати, що той чи інший об'єкт, в даному випадку об'єкт нерухомості, вибуває з чогось володіння. І третє, це наявність причинно-наслідкового зв'язку між названими мною двома обставинами. На підтвердження своєї позиції в суді першої інстанції позивачем, заступником Генерального прокурора, необхідність забезпечення позову була обґрунтована. Перше, я нотувала з представником, суспільним інтересом та суспільним ажіотажем навколо даного судового спору. У відповідності до положень статті 63 Господарського процесуального кодексу України дана підстава не може бути застосована судом. І в апеляційному суді така правова підстава, застосована судом першої інстанції, може бути трактована, на мій погляд, і з огляду на практику Вищого господарського суду, як неповне і не всесторонній розгляд внесеного клопотання про забезпечення позову. На виконання вимог статті 101 Господарського процесуального кодексу України заступник Генерального прокурора наголошує на тому, що подані 11 сторінок витягу з Єдиного державного реєстру речових прав та їх обмежень на нерухоме майно нібито є тим беззаперечним доказом. Однак, звертаю увагу суду на сторінку 1-8 поданого витягу з реєстру. Підстави для накладення арешту на це майно є договір іпотеки, укладений між товариством «Будівельний форум» та іншою організацією. Я не записала цього. Однак подані відомості з реєстру жодним чином. Суть іпотеки не зводиться до суті відчуження. Це є зрозумілим і з огляду на положення Цивільного кодексу та правила реєстрації обтяжень на об'єкта нерухомого майна. Сторінка 9-11. Це відомості Державної виконавчої служби про накладення арешту на майно ТОВ «Будівельний форум» з огляду на необхідність виконання рішення суду у справі 55/70, це ця справа лише трирічної давнини, про стягнення судового збору. То, вибачте, де ж тут підстави вважати, що у випадку задоволення позивних вимог рішення суду буде неможливим до виконання. Позивні вимоги сформульовані максимально чітко. Рішення суду, власне, приймається судом першої інстанції. І позивача, і будь-яких інших установок, які мають повноваження щодо реалізації земельних правовідносин, є безліч можливостей фактично виконати рішення суду.
На мій погляд, подані документи, по-перше, нічого не підтверджують, по-друге, жодним чином не доведено, чому ці документи подаються саме зараз. 25 січня ми слухали справу і при всій повазі до представників Генеральної прокуратури, це добре обізнані фахівці галузі права. Вони знають про правила застосування і обізнані з суттю своєї роботи. А коли була накладена іпотека? Після цього, 6.04.2017, тому представник Генеральної прокуратури жодним чином не міг повідомити на засіданні, яке було в січні, про те, що ви створили. Шановний представник Генеральної прокуратури, при всій повазі не треба створювати підмінне поняття. Ми добре про це спілкувалися перед залишком засідання. Давайте, ви зараз поясните, а потім ви вийшли з вивозів. А на мій погляд, подані документи не підтверджують необхідності застосування заходів забезпечення позову. Оскільки ні іпотека, ні накладення арешту за склад судового збору не є тими обґрунтованими доводами, які можуть підтвердити неможливість виконання судового рішення. А факт подання відомостей з реєстру, які по своїй суті є статичними, жодним чином не пояснює позиції прокуратури, ваша честь. А ці документи що підтверджують? Супровідний лист судового генерального прокурора про це не вказує. На мій погляд, позиція мого довірителя може бути такою, я, власне, її озвучую. У випадку, якщо представник прокуратури зможе навести інші доводи, я буду рада їх спростувати. Скажіть, будь ласка, що буде до вас? Тобто, що стосується приєднання даних документів? На розсуд суду, ваше. На розсуд суду. Розуміло, присядьте, будь ласка. А щодо рішення, по суті? А зараз будемо зараз по рішенню по суду. Колеги суддів, порадившись на місці, ухвалили клопотання про Генеральної прокуратури задоволити, приєднати зазначену інформаційну довідку до матеріалів справи і надати їй відповідну правову оцінку. Прошу, а тепер по суті рішення. По суті, апеляційна скарга та будівельний форум, прошу колегів суддів в рамках викладеної письмово правової позиції звернути увагу на наступне. Оскаржуючи рішення Київської міської ради в цілому, заступник генерального прокурора наводить підставами свого оскарження. Перше, те, що ОКЖК «Освітянин» нібито не є тою юридичною особою, яка має право претендувати на безоплатну передачу земельних ділянок у власність згідно статті 41 закону Земельного кодексу. Друге, це нібито знаходження спірних земельних ділянок в межах Музею національної архітектури та побуту і та його історичного ареалу, так? Та його історичного ареалу. І на цій правовій підставі робить висновок про те, що порушено публічний порядок передачі, власне, внаслідок чого рішення має бути визнано недійсним в повному обсязі. Однак, рішення Київської міської ради містить більше ніж 9 пунктів, суть яких зводиться до: перше, здійснення дискреційних повноважень щодо розпорядження земельними ділянками. І ці дискреційні повноваження здійснюються Київською міською радою незалежно від передачі чи не передачі земельної ділянки кооперативу «Освітянин». Стосуються вони внесення змін до генерального плану міста Києва. Стосуються вони внесення змін до плану зеленого розвитку міста Києва. Стосуються вони і зміни цільового призначення. Стосуються вони і припинення попередньому землекористувачеві, а ним є сільськогосподарське товариство «Агрокомбінат Хотівський», право користування землями на підставі раніше укладених договорів оренди. На мій погляд, в межах апеляційної скарги та своєї усної доповіді є важливим та першочерговим разом з дослідженням питанням пропуску прокурором строку позивної давності, на який неодноразово вказує і Верховний суд в своїй постанові і двічі Вищий господарський суд в своїх постановах, посилаючись на судову практику Європейського суду і Вищого господарського суду України. З урахуванням меж апеляційного господарського суду встановити, що підстави позову не визначають скасування рішення Київської міської ради в цілому, оскільки висуваючи вимогу, формуючи предмет свого позову як незаконність утворення ОКЖК та використання їм права на земельне відведення, а жодний аркуш справи не містить спростування незаконності реалізації Київської міської ради своїх повноважень щодо названих мною пунктів. Згідно статті 20 закону Земельного кодексу та положення, не пам'ятаю статті закону України про місцеве самоврядування щодо реалізації органами місцевого самоврядування своїх повноважень, ці повноваження є такими.
документи Ради Європи, які використовують адміністративні суди та господарські суди, надають чітке визначення тому, що є дискреційним повноваженням. Ні суд, ні прокуратура, ні будь-яка інша установа не може замінити право Ради на розпорядження землями. Однак ми не можемо погодитися з тим, що рішення підлягає скасуванню в цілому внаслідок того, що земельна ділянка історично була сільськогосподарською, це прямо вбачається з рішення Київської міської ради. Договір оренди укладений в 2004 році між Київською міською радою та сільськогосподарським товариством «Агрокомбінат Хотівський» визначає спірні земельні ділянки як такі, що є сільськогосподарськими, і не містить жодних застережень щодо їх належності до охоронних зон чи меж пріоритетного розвитку музею національної архітектури та побуту. Тому в цій частині позов задоволено без наявності заявлених підстав безпосередньо позивачем, залишається невизначеним, він про це просив, і якщо просив, то на підставі чого. А друге, залишається незрозумілим, які висновки та докази покладені в основу такого рішення. Мабуть, це все. Поважаючи час суду і своїх колег, всю іншу частину апеляційної скарги підтверджує виходу в рамках письмових доводів. Справа в тому, що не підтвердження стверджує, що прокуратура не надана жодних доказів на те, що зазначені земельні ділянки знаходяться в зоні охоронювального ландшафту Національного музею архітектури та побуту. Це не зовсім відповідає дійсності. Справа в тому, що в матеріалах справи є проєкт від землеустрою щодо відведення зазначеної земельної ділянки, де є висновки в тому числі і головного управління охорони культурної спадщини та головного управління містобудування, дизайну та архітектури. Міської ради, де чітко зазначено, що зазначені земельні ділянки входять до зони охоронювального ландшафту. Ну, в тому, що зазначені є належним та припомненим доказом. Немає. Тоді, давайте послухаємо нас представник Національного музею архітектури та побуту України. Ви нам можете краще. Ваша честь, ну, я попробую дуже коротко спробувати. Що це за земельна ділянка і яке воно має значення для музеїв і не тільки для музеїв. Справа в тому, що представник забудовника чи кооперативів, коли вони апелюють і розповідають про те, що яка це зона невідома, що не було ніяких договорів, і що це за земля, от земля сільськогосподарського призначення, все, і якщо хочемо, то можемо робити, що нам буде. В чому насправді є суть справи? Суть справи полягає в тому, що в матеріалах справи знаходиться карта охоронюваних зон Національного музею народної архітектури та побуту України. Карта 2005 року була відповідно, згідно тодішніх вимог, відповідно чином затвердження міністром культури Ріковим, де дана земельна ділянка чітко знаходиться в охоронних зонах музею Пирогова. Більше того, частина цієї земельної ділянки знаходиться в охоронній зоні, де заборонена будь-яка діяльність всупереч генерального плану розвитку музею, тому що це вона знаходиться в зоні перспективного розвитку музею. Інша частина – це зона охоронного ландшафту. Крім того, в матеріалах справи, знову ж таки, знаходиться експертний висновок 2010 року експертного бюро, який розглянув дані охоронні зони і встановив, що вони відповідають всім міжнародно-правовим документам, а це три конвенції, котрі Україна підписала і ратифікувала, європейські, по охороні культурної спадщини і культурного ландшафту. А тепер стосовно суті справи і те, що говорилося, що ці землі – це не музейні землі, що вони були сільськогосподарського призначення і так далі. Справа в тому, що згідно даних міжнародних документів і взагалі Національний музей народної архітектури та побуту України – це є скансен. Скансен, він складається з кількох базових складових елементів. Перш за все, скансен демонструє
національну архітектуру, яка склалася на даній території протягом століттями, тисячоліттями. Крім того, скансени демонструють побут, який склався на цій території, і в результаті чого ще третя складова частина, яка не є, є не менш важливою, це охоронні зони навколо скансену, які демонструють історико-культурне середовище, в результаті чого склалася відповідна архітектура, в результаті чого склався відповідний побут. Тому, коли Національний музей скорочено Пирогів якраз і засновувався в Києві, а я наголошую, на сьогоднішній день він один з найбільших в Європі, із найбагатшої колекції в Європі. І його якраз таким чином і планували, щоб навколо музею було відповідне історико-культурне середовище, яке демонструє, яким чином це український етнос створювався і яким чином розвивався протягом століття. Вибачте, що я вас перебуваю. Хвилиночку, будь ласка. Вибачте, будь ласка, що я вас перебуваю, але все ж підійдете ближче до нашої справи. Добре. Відчувається, що ви болієте цією справою, що ви через себе пропускаєте і гордитесь. Ми також, але, будь ласка, давайте до справи. Повертаючись до нашої справи, в 2004 році, коли констатувалося і те, що говорить представник кооперативів, коли констатували, що це землі сільськогосподарського призначення, звичайно, вони були землями сільськогосподарського призначення, тому що власне український народ – це якраз одна з головних ознак української особливості, розвитку українського народу. Це якраз це не кочівники, це якраз осіли, населення, яке головне заняття – це землеробство. Тому землі сільськогосподарського призначення. Далі. Повертаючись до тієї практики, яка є і те, що ратифіковано Україною. Справа в тому, що, шановні колеги, коли ви подивитесь на європейську практику, от я вже в коридорі розповідав нашим опонентам, подивіться, будь ласка, будь-який скансен, чи то в Ризі, чи то в Танії, чи то в Словаччині, чи то в Чехії, чи то в Німеччині. Там навіть під сумнівом, от точно то саме в Ризі такий самий скатенцем під Ривою, як ми під Києвом. 56 гектар. Там навіть нікому хворого голову не приходить, щоб забудувати їхні охоронні зони. Тому що це руйнує скансен в принципі, знищується історико-культурне середовище. Ці землі дійсно не можуть передаватися в приватну власність, невідомо чим, що хочу, то зроблю, що мені дозволить Київська Рада і так далі. Тому що це дійсно землі державної ваги. Не можна змінювати цільове призначення, тому що, розумієте, ну, зміните ви історико-культурний ландшафт навколо музею, ви знищите скансен в принципі. Тому що це необхідна третя складова. Це зрозуміло. Будь ласка, ближче до справи. І ближче до справи, ну, будь-яке виділення чотирьом безземельним освітянинам, тисячу гектар землі, які відбулися безкоштовно, для того, щоб вони покращили свої житлові умови. Ну, ви розумієте, це абсурд, який я не знаю, де можливо, що в якій країні. Я закликаю суд побачити цей абсурд і зупинити його так, як зупинити в першій інстанції. Ваша позиція. Шановні присутні, я вас прошу, давайте не порушувати процес. Так? Ми не заперечуємо, будь ласка, ви знімаєте, приймаєте участь. Але у нас все ж таки це судовий процес, який регламентується нормами ГПК, і аплодисменти не передбачені. В коридорі, будь ласка, на вулиці. Дякую за розуміння. Ще хотіла я запитати, позиція ваша як представника конкретно щодо скарги однієї сторони і іншої? Ми підтримуємо позицію Генеральної прокуратури. Просите задовольнити. Просимо задовольнити позицію Генеральної прокуратури, і нас просто обурює і викликає нерозуміння, позиція протилежної сторони. Заперечуєте щодо апеляційної скарги товариства? Кооператив. Колеги, судді, є запитання? Немає. Є запитання учасників процесу? Одне доповнення, з вашого дозволу. Так, прошу. З урахуванням озвучених позицій і громадських позицій і позицій спеціалістів, які беруть участь у справі, хочу звернути увагу суду перше на те, що прийняття рішення про передачу земельної ділянки у власність чи користування не є автоматичним дозволом на здійснення будь-яких будівельних робіт. Спірне рішення
містить принаймні 5 обмежень щодо здійснення подальших погоджувальних процедур для проведення будівництва. Повертаючись до визначеного прокурором, який, власне, підтримує представник музею, позицію якого представник музею підтримує, прокурор визначає підстави для скасування цього рішення, це статус кооперативу і нібито знаходження музею в межах охоронних зон. Прокурор не говорить про те, і це підтверджується обставинами справами, що на цій земельній ділянці здійснюється будівництво чи спірним рішенням будівництво дозволено. Тому, розуміючи і суспільний інтерес, і суспільне навантаження, і розуміючи свої обов'язки представника, який бере на себе низку зобов'язань перед довірителем, як юрист, я хочу звернути увагу в першу чергу на те, що дане рішення цих питань не вирішує. І присутнім в даній залі судового засідання особам це необхідно розуміти для прийняття для себе подальших дій та рішень, в яких вони безперечно братимуть участь. Проте обізнаність громадськості з суттю даного спору має не менш важливе значення, ніж прийняття будь-якого судового рішення. Даним рішенням Київської міської ради будівельні роботи не дозволялися. Всього того, що вирішувалось лише питання можливості передачі. Висновок державної експертизи земельної документації, наявної в проєкті землеустрою, не містить заперечень чи заборон щодо передачі земельних ділянок. Питання подальшого будівництва та використання даної земельної ділянки має бути вирішено з урахуванням повноважень тих установ та організацій, які можуть бути залучені та обов'язкові до залучення при здійсненні будівельних робіт, в тому числі і, можливо, представники Генеральної прокуратури і так само громадськості. Дякую вам. Ще посуді, будь ласка, які не повторюйтесь. Я просто після виступу представника Вітнитича хочу ще раз зауважити, що підставою для визнання недійсним рішенням, яким земельна ділянка зазначена, яка є спірна, вона надавалася житлово-будівельному кооперативу саме під будівництво. Саме це стверджує про те, що є певний вид діяльності, який було передбачено дійсно для цієї земельної ділянки. В зв'язку з тим, що вона знаходиться в зоні охоронювального ландшафту музею національного архітектурного побуту, будь-яке зведення капітальних побудов там є заборонено. На цьому посилаємося наші позиції. З матеріалом справи учасники процесу знайомі. Немає потреби оголошувати? Суд видаляється на речі кімнату. 19 липня 2017 року Київський апеляційний господарський суд в складі колегії голови судді Іонікова судді Тарасенка Тищенка за участю учасників процесу, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу товариства за межами відповідальності будівельної форми на рішення господарського суду міста Києва від 25.01.2017 року та апеляційну скаргу заступника генерального прокурора України на ухвалу господарського суду міста Києва від 21.01.2017 року у справі номер 910/46/26/14 суддя Чинчин за позовом заступника генерального прокурора України до Київської міської ради охоронного кооперативу житлового кооперативу «Світяни» товариства з обмеженою відповідальністю «Пейзажне», товариства з обмеженою відповідальністю «Будівельний форум», товариства з обмеженою відповідальністю «Будівельне товариство». Треті особи, які не з'являються наслідок власного ремесла на стороні відповідачів Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, Головне управління Державного агентства земельних ресурсів України в місті Києві, Національний музей архітектури та побуту України, сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю агрокомбінат Ходівський, про визнання недійсним рішення та державних актів на право власності, визнання відсутнім право власності на земельну ділянку. Керуючись статтями 66, 67, 99, 101, 103, 105, 106 Господарського процесуального кодексу України, Київський апеляційний господарський суд постановив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю будівельний форум залишити без задоволення рішення Господарського суду міста Києва від 25 січня 2017 року у справі 910/46/26/14 залишити без змін. Апеляційну скаргу заступника Генерального прокурора України задовольнити ухвалу Господарського суду міста Києва від 25 січня 2017 року у справі 910/46/26/14 скасувати. Заяву заступника Генерального прокурора України про забезпечення
забезпечення позову задовольнити. На кості арешту на земельній ділянці, що розташовані за адресою вулиця Академіка Заболотного у Голосіївському районі міста Києва, площі 86.4814 га, кадастровий номер такий, відповідно, іде адреса. Далі, площою 16.03.45 га, кадастровий номер, зазначається номер відповідний. Заборонити обслуговуючому кооперативу, житловому кооперативу освітяни, товариство з обмеженою відповідальністю будівельне товариство, товариство з обмеженою відповідальністю будівельний форум, товариство з обмеженою відповідальністю пейзажне та будь-яким іншим особам вчиняти будь-які дії з вищезазначеними земельними ділянками, у тому числі укладати договори, вчиняти інші правочини щодо цих земельних ділянок, здійснювати будівельні та інші роботи. Заборонити головному управлінню Державного агентства земельних ресурсів України в місті Києві, департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, Державного реєстраторного реєстраційної служби головного управління юстиції міста Києві та будь-яким іншим уповноваженим особам, органам і особам здійснювати будь-які реєстраційні дії щодо вищезазначених земельних ділянок. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю будівельний форум на користь Генеральної прокуратури України 1600 гривень витрат по сплаті судового збору за подання апеляційної скарги. Доручити господарському суду міста Києва видати накази із зазначенням необхідних реквізитів. Матеріали справи номер 910/46/26/14 повернути господарському суду міста Києва. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття та може бути оскаржена до суду касаційної інстанції, встановлені законом срок та порядку. Судове засідання закінчено. Маєте право ставити постанову. Дякую. Дякую. Дякую.